Сотні картин у 4 залах Закарпатського художнього музею імені Бокшая. Така експозиція виставки «Гаптоване диво», що стартувала 22 серпня. Перші відвідувачі вже готові поділитися враженнями. Мене все вразило. Я не можу якось виділити одну картину. Вони всі чудові, вони всі прекрасні. Дуже крута виставка. Мені дуже сподобалася картина з биком у тому залі. Найбільше сподобалося. Сподобалася картина, там, де дядя намальований, і ніби він намалював весь світ. І ще мені сподобалися малюнки, які вирізалися, і сподобався дуже малюнок, який там скриня, а там одежда. Дуже красиві картини, мені дуже подобаються всі картини, красиві. Мені видно, типу, традиції, всякі українські народні, типу, мотиви. І ця виставка, вона особлива, тому що на ній просто показано іменно народне, тобто з чого все починалося. Те, що зараз, це вже як продовження, а це витоки. І тому для дітей це особливо важливо. Виставка присвячена Дню Незалежності України. Назва «Гаптоване диво» символічна, адже гаптування – це вишивка золотом. Народні мотиви очима закарпатських художників – це золотий фонд образотворчої культури краю. Наше професійне мистецтво, наша професійна культура зародилася, все-таки вона пішла від джерел народного мистецтва. Як відомо, Закарпаття надзвичайно багате талановитими майстрами, відомі наші вишивальщиці, різьблення по дереву, кераміка, надзвичайно багатий матеріал, всім це добре відомо. І тому, звичайно, цілком вмотивованим є той факт, що наші професійні митці звернулися саме до цієї основи народної художньої культури. Букша, Ірделі, Коцка, Контрактович, Шолтеса, також Габда, Приходько, Микита, Усик. Представники старої закарпатської школи художників та сучасні їхні послідовники передали красу народного мистецтва та потужну енергетику культури у своїх творах. Показати тяглість цієї традиції, тобто, що і всі послідуючі покоління, включаючи наших сучасних, модерних художників, вони продовжують, зберігають цю традицію. І таким чином ми відповідаємо на те питання, яке нам дуже часто задають, чи існує Закарпатська школа живопису. Багато хто заперечує цей факт і кажуть, що школа померла, її немає, вона розтворилася, вона розчинилася в інших якихось регіональних культурах. Це є не так. Виставка «Гаптоване диво» буде діяти до 18 вересня.